Киевской области 7 ракет за сегодня. Охуенно. По Черниговщине вообще не 9. А він каже тридцатку за 32 тисячі. Він тридцатку за 30. Ну що, це прикольно, чоловік підняв настроєння, позитивно. Так такий злий зрак. Та нічого, мені довго. Наоборот, просто я поражаюсь з людей. Ну як можна вести вообще якісь ділові отношення з нашими людьми? Ти ж зарані вже бачиш, що чоловік такий. У нього, мабуть, ліве вікно не до кінця закривалось в машині, а то продовжує. Так, Женя, тобі машина така не нужна. Вікно ліве не закриває. Повністю не закриває. Або ото ж дирка є, як він казав, під ногами, ото надуло і все. Яйця надуло, так? Перепутав, він не